Вийти на кордони 1991 року не буде остаточною передумовою нашої майбутньої перемоги. Її ще необхідно буде підкріпити гарантіями того, що Україна буде захищена від можливої повторної агресії. Про це заявив Костянтин Машовець, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив» у щотижневій програмі «Машовець Холодна» на П'ятому каналі. Нам необхідно, щоб військово-політичне керівництво України оформило цю перемогу якимось гарантіями безпеки, які були реальними, справжніми, практичними. Тобто у якості, наприклад, якогось міжнародного правового оформлення, тобто заключенням якихось угод відповідного характеру. От. Або відповідно військово-політичним, зовнішньополітичним чинником, наприклад, вступивши у організацію Північно-Атлантичного альянсу, де, скажімо, є відповідні гарантії безпеки, або заключивши якийсь регіональний союз з країнами, які гарантовано прийшли б нам на допомогу в разі повторення агресії.